Miljan Govedarca, Forward 99. I'm not explore all city. Я не вивчив все місто, але я почуваю себе чудово тут. It's great. Free time I... В свій вільний час я зазвичай граю в PlayStation. Залишаюсь вдома, їм, відпочиваю та сплю. To be in my apartment, eat, rest and sleep. My favorite team Моя улюблена команда – Барселона. The best player in Найкращий history гравець is в історії – Ліонель Мессі. Night. Football boots. Футбольні бутси, навушники і... Earphones and... And smile. Smile. Top film is Lionheart. Топ фільм Хоробре серце. Maybe. Prison Можливо, це втеча з в'язниці. Іспанія. Maybe Іспанія. Best automobile Audi. Everything. Все. Everything, все, що мені потрібно. Вода, подвійний еспресо. Water, doppio. I don't know when I have the... Я не знав, коли отримав дзвінок, чи їхати до Кривбасу. Я подзвонив другу, що грав за Кривбас 10 років тому. Він сказав мені тільки найкраще про клуб і місто. І я приїхав сюди. Це гарний клуб, щоб стати кращим у своїй кар'єрі. Тому що ми маємо грати у прем'єр-лізі наступного року. Тож я прибув. The good club to be better in career. Хобі, my hobby – більярд. Моє хобі – більярд. Це найкращий спорт після футболу. After football. Ти виграєш свого друга? Не, він не знає. Атмосфера є хороша. Чудова підтримка, і кожного матчу нас підтримують 3000 людей. Це великий спорт, і це добре для нас. Всі чудові люди, але я не дуже добре розмовляю на російській мові. Драго приїхав на 10 днів раніше, і я з ним кожного дня. This is good for us. I want to invite. Я хочу запросити людей до стадіону, підтримувати Кривбас. Кривбас сильний.